Цією дорогою в селі Анталовці місцеві не натішаться. Свіжий асфальт тут поклали не так давно, а от раніше цим шляхом не можна було ні пройти, ні проїхати. Каміння було, а тепер нормально ходять діти до школи. Коли дощ падав, то це якось болото було взагалі. Не можна було пройти, а тепер нормально. За словами голови Худлєва, минулого року вдалося відремонтувати кілька доріг у селах, що входять до Худлівської сільради. В прошлому році ми заасфальтували 4 вулиці в Анталовцях. В цьому році ми розасфальтували 2 шкільну, буквально новий асфальт стоїть, шкільна і вулиця Міра. Кошти пішли на вулицю Шкільної Міра з місцевого бюджету. І в Худлєві ми зробили в прошлому році 770 метрів асфальта вулиця Міру в Худлєві. Якщо по селу їздити стало легше, то між населеними пунктами ситуація залишає бажати кращого. Найпроблемніша дорога, що сполучає Середнє та Худлєво, цього року залишилась без ремонту. Величезні ями та вибоїни на цій дорозі, за словами тутешніх, з'явились буквально протягом одного року. Після лютої та сніжної зими місцевий автошлях став схожий на решето. Водії скаржаться, їздити доводиться на першій передачі, а на відстані, яку можна подолати за 10 хвилин, витрачають утричі більше часу. А як то та дорога може бути, коли не можна проїхати? Звісно, хотіло б це, як за бензин платити, говорили, що дороги будуть і справні, а зараз, в даний момент, взагалі, з траси з'їжджайте, дороги зовсім немає. Ця ділянка аж до Худлєва, до села Худлєва, недачі не їжджу в Анталовці. Ну, щоб на головну дорогу виїхати, потребує десь півгодини, якщо не більше. Це буквально минулого року, як оці зими були. Обично тут постійно латають дорогу, постійно роблять, але цього року щось забули за нас. Питання ремонту цієї дороги будуть намагатись вирішити, каже Худлівський сільський голова. Зараз основна проблема – знайти кошти. Від Середнього до Анталовці дорога є, ну, на балансі, була до сьогодні, була на балансі об автодора. Вони постійно, прошу, ми зробили ремонт ямковий. На сьогоднішній час, не знаю, обговорюють це питання в районі, поки ще до рішення не прийнято, хто буде ремонтувати цю дорогу нам. Ну, дорога бачите яка. В прошлому році зробили ямковий ремонт і за один рік була прекрасна дорога. За один рік бачите, що є. Ну, зима була. Зима була, звісно, у нас така велика, тепер, що сніг був, у нас був, ми тут два рази сніг чистив я по всіх селах, два рази. Тому що тут не можна навіть автобуса, якщо не можу доїхати. Я дав відношення у адміністрацію, у районну раду, але поки питання це не вирішує. Тож, поки питання на стадії вирішення, водіям доводиться маневрувати поміж ям та сподіватися, що ще цього року кошти на ремонт автошляху все ж знайдуть.